Сталося те, що сталося. Бісполком. Я говорив, що ніхто не буде нічим займатися. Тепер прийшли, мені ультиматум ставить, чому нету отоплення. А сказали, ми будемо проводити совещання без першого заму, без мера. Ми самі все будемо вирішати. Чергове засідання виконавчого комітету Володарської міської ради 11 листопада 2020 року об'являю відкритим. Хто за порядок денний взяти за основу? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Отримався. Є якісь доповнення до порядку денного? Хто за порядок денний цілого прошу голосувати? Хто за? Проти? Отримався. Ковальов Оксана, прошу. А чи Миколаїв докладує цей питання? Ви не можете? Ну як я? Чому? Це його питання. Це його питання? Чого питання? Про лікарню? Про лікарню, медичні послуги. Зараз спросить у нього, він що-небудь знає? Ну він може доложити це. А він доложить. Повинен бути, хто може пояснити? Школа ну, буде за медичні послуги. Ні, ну хто-то должен бути. Бухгалтер. Рішки вкладали. Щоб потім не возникало вопросів за справки і за все остальне. Там два такі цих, на УЗІ і на кардіограм. Да. Там такі дві суми рішення. Ну, я розумію. Ну, я розумію, що... Ну, мабуть, должен спеціаліст докладувати з профільного учреждення. Це медичний заклад. Він должен бути співдоповідачем. Співдоповідачем. Кого зараз спросити, кому вопрос? Ну, хорошо, ну, зараз послухаємо. Ну, хорошо, давай. Про затвердження тарифів на платні медичні послуги, що надаються НКП і Потаска Кравницької лікарні. Відповідно до статті 28 закону України про місцеве самоврядування в Україні, виконавчий комітет Потаської міської ради вирішив затвердити тариф на медичні, на платні медичні послуги, що надаються НКП та Потаска Кравницької лікарні, згідно додатку, додається, відділювався контролю та організації організаційної роботи, оприлюднити дане рішення на веб-сайті Потаської міської ради. Тарифи на платні медичні послуги вступають в силу з 16.11.2020 року. Контроль за виконанням даного рішення покладено міського голову Жовніра МВ. Тарифи на платні медичні послуги, так як до нас поступив УЗІ, зроблено калькуляція. І один УЗІ на всі види, ну, то, що надається УЗІ, буде коштувати 200 гривень. А яка ціна в інших? Ну, Миколаївський, я був в обласної 250. Я проходив, це года два назад, я проходив в обласної 250. Года два назад? Да, 250. Я просто делав УЗІ почек, 250. Ні, ну ми ж не делаем сравнительно. Наверное, там є расчеты. Є расчеты, вот всі расчеты, вся калькуляція. І сума виходить 200 гривень. 199,98. Ну, як з їх слів, я так розумію, це УЗІ, те, яке люди хочуть зробити самі. Тобто, якщо люди їм назначає поліклініка, то це УЗІ проводиться безкоштовно. Ну, це взагалі свістьо, що ви мені направлення сімейний врач дав, заплатив я за всі УЗІ. Тихо. Що ти говориш? Направлення дав сімейний врач, УЗІ я платив гроші за УЗІ. Ну, а що ти говориш тоді? Ні, ну, раніше ми платили за саму, будемо говорити, цю пленку. Яку пленку? Це УЗІ. Ні, ну УЗІ безплатно навряд чи. І кардіограма 55 гривень 80 копійок. Хто зле на рішення взяти за основу, прошу голосувати. Хто за? Проти. Отримався. Запитання до доповідача. Ну, запитання буде до нас, до ісполкому, що 200, а не до поліклініки, що вони так посчитали. Я вам хочу объяснить, понимаете, бесплатно это все хорошо, но бесплатно кто-то должен оплачивать. Если они будут делать все бесплатно, значит местный бюджет должен полностью содержать больницу.
полностью содержать больницу вот со всеми этими ботинками, это будет в этом году это порядка 6 миллионов, на следующий это будет больше, потому что зарплата растет на 30%, 30-35%. Спасибо, что вы пояснили. Нет, поэтому я говорю, что надо дать возможность всем бюджетным установам зарабатывать деньги. Там, где они могут. Потому что бюджет, да, не может это вновь потянуть. Как бы мы ни хотели, то не может. Я же не сказал, что бесплатно. Я не вам лично, я всем объясняю, потому что... Состав этого тарифа, да, мы ничего не знаем. Как обычно, мы тариф на воду утвердили здесь, и потом крайний исполком. Депутаты говорят, мы здесь ни при чем, это крайний исполком, понимаете? Я не о сумме, я о принципе. Я не о сумме говорю, я о принципе говорю. Что... А я говорю, что должен да, быть... Да, должны быть и бесплатные какие-то услуги, но должны сумму, быть и платные. Я ознакомливалась с этим решением на сайте. То есть там расчет предоставлен по заработной плате, по накладным расходам, по административным. Ну вот, прямые выходы на плату праздник 56-70, прямые выходы на материалы 57-94. Материалы все утверждены. Гель 5-49, паперовый ручник 3-60, рукавички 6. То есть, хорошо, Светлана Петровна, вы знакомились, да? Ну, так, это послали? Не мой вопрос, зачем я буду с ним знакомиться? А чьи тут? Вон Татьяна Васильевна смотрела. Не, ну, а Татьяна Васильевна тоже у нас попросила. Я его проверяла, я просто ознакомилась с решением исполкома. Ну то есть все пределы нормы и все нормально. Если они завысили калькуляцию, когда КРУ приезжает, у них проверят все. И накажут, понимаете? Ну, они же не ответственные люди, они за мы тоже ответственные люди, поднимаем руки и принимаем эти тарифы. Мы затверждаем тарифы. И накажут и нас тоже. Есть же запитание до доповедача? Кто за данное рішення в цілому? Хто за? Проти? Отримався, рішення прийнято. Я отримався. Хто є третій сані? Сергій Валерійович. Шановні члени виконкому, питання, яке потребує затвердження виконавчим комітетом про надання, прізвища не буду називати, статусу дитини сироти. Тобто до нас надійшла заява і нещодавно померла мати, і дитина теж без прізвища, має стати у нас на обліку як дитина-сирота. Тому даним рішенням надати дитині статусу дитини-сироти. Прізвище я не називаю. Хто за дане рішення взяти за основу, прошу голосувати. Хто за? Проти. Отримався. Рішення не прийнято. Останнє до відповіді. Хто за дане рішення цілому, прошу голосувати. Хто за? Проти. Отримався. Рішення прийнято. Хто до відповідачі? Юрист. Пані, яке необхідно затвердити, це припинення договору оренди майна між ЖВП «Наше місто» та міське комунальне підприємство «Одеська тепло», це централь номер 2 від 01.02.2006 року щодо оренди автомобіля. Ну, так називається договір, однак там цілий перелік. Трактор, причеп, легковий автомобіль «Москвич» та «Домка». «Домка», що це малоценка, що? Ну і є. Що, оренду купили за «Домка»? За перелік майна. А, майна? За усе платили оренду, договір чинний. Виконавчий комітет надавав право укласти даний договір, тому дане питання щодо припинення також ставиться на вирішення виконавчого комітету. Хто за дане рішення взяти за основу, прошу голосувати. Хто за? Проти. Отримався. Запитання до доповідача. Ну, ми це приймаємо для того, щоб оце другий вопрос ми повністю надаємо. Да? Хто за дане рішення в цілому? У мене ще одне запитання, я теж дивилася ці рішення на сайті. Там у всіх трьох рішеннях, ну, чотирьох рішеннях, там всім пишеться, контроль за виконанням даного рішення залишаю за собою. Ні, за ким? Ні. Такого не може бути, там треба на когось покласти, а не за собою. Розпорядження. А хто це за собою? Не знаю. Міський голова розпорядження своє, можна не чути за собою. Рішення виконавчого комітету покладається або на міського голову, на заступника, або на будь-якого члена. Начальника управління майна. Ну, начальник управління ми не можемо. Так ми ж завтра вже не будемо. Так просто без фамілії. Наступник лишиться? Без фамілії просто.
На першого заступника. Посада ж не скорочується, да. Посада залишається. Хто за дане рішення цілком пройшов? Все. Хто за? Проти? Тоже посада не скорочується. Наступне. Ну, так і що? Наступне питання. Про передачу майна комунальної власності, господарські відання та подачка міському комунальному автотранспортному підприємству з постановкою на балансовий облік. Це доповнення до третього питання. Той перелік майна, яке ми відповідно до договору забираємо з господарського відання у Одеської теплоелектроцентралі, відповідно до листа теплодержки міського комунального транспортного підприємства від 06.11.20 року, ми передаємо, ну, маємо намір передати до АТП. Перелік майна той самий, він додається трактор, причеп, легковий автомобіль, москвич та домкрат. Також передається господарське відання установку на балансовий облік. Хто за нарішення взяти за основу? Хто за безпечення? Проти. А в чому смисл отерикеру? В чому смисл отерикеру? Ну, тих, хто їдь на там самим, забрали, тепер на балансовий учет, у них... Ну, що тепер теплоцентралі не треба, автопідприємство не треба. Діло в тому, що їм, мабуть, вигідніше забрати, і хай на балансі йде, а вони будуть брати тоді, коли їм треба, орендувати їм буде дешевше. Воно було в нашому місті. Вони будуть платити за воно було вчасно. Воно було в нашому місті, тепер в комунальному. Тепер в комунальному. Тобто в централі воно не було, воно їм... Ну, понятно. Те, щоб не платити. Если еще раз запитаемся, то за данное решение целом прошло. То тариф еще будет дороже. Против. Отримался решение прийти. Про надання дозволу на порушення об'єктивного устрою. Значить, відповідно чинного законодавства, розглянувши заяву АТ ДТК, ДТК Одеської електромережі щодо надання дозволу на порушення об'єктивного устрою території загального користування з метою проведення робіт, пов'язаних з порушенням благоустрою об'єктів зеленого господарського округу, комітет Теплодарської міської ради вирішив надати дозвіл АТ ДТК Одеській електромережі на порушення об'єкта благоустрою території загального користування з метою проведення земельних робіт, пов'язаних з порушенням благоустрою об'єктів земельного господарства. Встановити термін дії дозволу сроком на 1 місяць, з дати початку виконання аварійно-відновлюваних робіт 04.11.20 року. Третє, відповідальність за проведення робіт покласти на підприємство електромережі. І четверте, контроль за виконанням даного рішення покласти на першого заступника міського голови. Хто за дане рішення взяти за основу, прошу вас. Хто за? Проти. Отримався. Запитання до доповідача. Є пропозиція. Ми колись, у нас була практика з одеськими електромережами, і ми за ними, мабуть, більше 2 років бігали. І визванювали, і умоляли, і требували, щоб вони от це все, то, що порушили, щоб вони відновили. Щоб додати цей пункт, щоб у них було рішення, що порушення дали, на порушення об'єкту, щоб вони привезли відповідність до... Ну чого, у нас є по благоустрою тепер інспектор, який їх оштрафує. А вони скажуть, потім змініть, вона що... Ні, вони прекрасно знають, Там, по-моєму, є про це. Ну, то відповідальність за проведення робіт покладено на касання. На электромережі. А що ми будемо? Закон законом ще підтверджувати? Там, мабуть, є договір же якийсь, да, роботи, де вказано, що вони повинні зробити, які роботи там перелік. Це моя пропозиція. Воно возле Модерна, коли ми півтора року не будемо. Відповідь отдельним сообщенням не зробити, що? Там теж це саме, ну, то свої, то раз. А що мішає? Ну, сделали и... Мы звонили в Беляевский РЭС, РЭС сказал, это не мы, это Одесса, мы звоним в Одессу, это не мы. Мы бегаем, как дурочки, за тільки у кого написано в Одессу, было не обувачено. Татьяна Васильевна, что вы предлагаете? Дописати, что привезти это самое, ну, відновити порушений об'єкт. Може, тут відповідальність за проведення робіт та приведення приведення... Відповідність покладається на таких... Відповідальність за проведення робіт, ми просто доповнимо цей пункт. Та приведення у відповідність даної території
первоначальний вигляд. Первісний стан. Ну, так як воно було. Був асфальт, значить, должен бути асфальт. Да. Все. І тоді буде все порядок. У нас це хороша практика по майну, от орендують. Ми кажемо, прилегла територія, то і звініть, як є та приписана. Два метри вони позанітали, а все остальне там заросло бур'яном. Все, тому не буде звичайно. Я собрав 20 метрів. За проведення робіт та приведення в первинний стан покласти на електропідприємство. Хто з нами рішення взяти за основу? Хто за? Це запитання до лікарів. Хто з нами рішення в цілому? Хто за? Хто за? Наступне питання про присвоєння адреси земельній ділянці. Згідно заяви, присвоїти земельній ділянці, яка перебуває в приватній власності Шевченка Сергія Олександровича на підставі державного акту на право приватної власності на землю, серія номер видається, адреса Одеська область, місто Теплодар, вулиця 2, Садова, 1. Присвоїти її таку земельну ділянку. Контроль за покласти на міського голову. Хто за дане рішення взяти за основу, прошу вас. Хто за? Прошу. Це запитання до доповідача. Я Олександр Сергійович, там Сергій Олександрович. Я Олександр Сергійович, там Сергій Олександрович. Хто за дане рішення в цілому, прошу голосувати. Хто за? Проти. Отримався рішення прийнято. Ні, я курю. Щоб не було такої людини... Поскакуй, Аліна. Ні, це Шевченко Сергій вже повірив. На ваш розгляд виносить проєкт рішення про зняття квартирного обліку Мунціна Віктора Івановича відповідно до чинного законодавства. Також розглянувши заяву Мунціна Віктора Івановича щодо зняття з квартирного обліку для поліпшення житлових умов та протокол засідання громадської комісії з розгляду житлових питань від 9.11.2020 року, виконавчий комітет Теплодарської міської ради вирішив зняти з квартирного обліку Мунціна Віктора Івановича, 62-го року народження, особу, яка належить до інвалідів війни, який перебуває на квартирному обліку для поліпшення житлових умов за місцем проживання, на підставі заяви від 5.11.2020 року щодо зняття з квартирного обліку. Контроль за виконанням даного рішення покласти на міського голову. Поясню, Мунціан Віктор Іванович змінив адресу проживання на місто Ізмаїл, тому він там стане на квартирний облік і буде вирішувати своє житлове питання. Хто за дане рішення взяти за основу, прошу голосувати. Хто за? Проти. Отримався. Запитання до доповідача. Хто за дане рішення в цілому, прошу голосувати. Хто за? Проти. Отримався. Рішення. Подальше. Згідно бюджетного кодексу та бюджетного календаря, який затвердило Міністерство фінансів, на виконавчому комітеті повинні розглянути та погодити проєкт рішення про бюджет на 2021 рік. Тому виноситься проєкт рішення і прошу вас розглянути та схвалити. Проєкт рішення Теплодарської міської ради про бюджет міста Теплодарської міської територіальної громади на 2021 рік та внести його на розгляд Теплодарської міської ради. Виконавчий комітет Теплодарської міської ради вирішив схвалити проєкт рішення Теплодарської міської ради про бюджет Теплодарської міської територіальної громади на 2021 рік та внести його на розгляд Теплодарської міської ради. Додається, контроль за виконанням даного рішення покласти на міського голову Михайла Васильовича Жовніра. Тепер я вам коротко розкажу, тут багато ми його повішаємо на сайті, думаю, всі ознайомляться, по якому принципу в цьому році складено проєкт. Заявок бюджетні установи подали на 72 мільйони. В цьому році максимально, що ми можемо зробити, це 11 мільйонів ми отримуємо базової дотації і 35 мільйонів власних надходжень загального фонду. Оце максимум, що ми в цьому році зберемо. І у нас зараз стоїть питання під великим, ну таке велике питання, чи ми зможемо до кінця року забезпечити в бюджетній сфері виплату заробітної плати. Тому у нас обмежено фінансування незахищених статей.
ще з жовтня місяця. І збираємо кожен раз так. Виплатили аванс, тоді якщо там щось лишилось, позакривали трошки там незахищені статті, так щоб місто могло якось існувати. Ну, сподіваюся, що за листопад і за грудень завжди так, кожного року приходить трошки більше грошей. От на це трошки, сподіваюся, що ми зможемо якось закрити зарплату, щоб люди отримали в повному обсязі свою заробітну плату перед Новим роком. І ситуація така, розумієте, у нас останні роки завжди, десь 16-го року, були суми вільного залишку на 1 січня, збирали за той період, коли перестає працювати казна, а надходження йдуть, тобто всі закривають рік і гроші приходять. Збиралося і мільйон, і півтора, і 2 мільйони, там вільний залишок був. В цьому році, я думаю, що такого вільного залишку не буде великого, щось, звісно, там прийде, але це не будуть вже такі великі суми, тому сподіватися на те, що ми щось додамо до тої суми, яку ми плануємо на 21 рік, не приходиться. Тепер про 21 рік. У мене в цьому році було 6 варіантів проєкту на 21 рік. І всі вони непридатні до життя. Чому? Бо максимальні доходи, які ми можемо собі запланувати, от дивіться, в цьому році я сподіваюся, що прийде 35 мільйонів, да, от за весь рік. На наступний рік ми ставимо 39, тобто збільшуємо планові собі на 4 мільйони. І дотація прийде 13 нам дали. Ну, от в першому читанні нам прийшло 13. Може, за друге читання там трошки збільшать, може не збільшать. То таке, да. Можуть і зменшити. Можуть. Тому виходить цифра максимальна по загальному фонду, яку ми можемо запланувати, це 52 мільйони. 687 тисяч 300 гривень. От у ці гроші ми маємо влізти видатками. І розумієте, якщо мені принесли розрахунки на 72 мільйони, да, то як би я його не ділила, я ніяк не можу влізти. Ще що я скажу, що якщо я вже пробувала от чисто дотримуватися букви закону, тобто по бюджетному кодексу, що я мала зробити? Я мала в першу чергу забезпечити всю зарплату, потім комуналку, потім що лишилось на харчування. Коли я склала такий варіант бюджету, я не влізла в ці гроші. Не закриваються у мене зарплата, комуналка і харчування, розумієте? Тобто місто треба паралізуватися, становити. Тобто ніякого благоустрою, навіть бумажку нікому не можна купити, заправити катріж, нічого не можна, тому що не вистачає грошей. Чому так виходить? Виходить так, тому що у нас потрібне підвищення заробітної плати. З 1 вересня підвищили заробітну плату, з 1 січня підвищили заробітну плату і з 1 липня підвищили заробітну плату. Середній ріст підвищення заробітної плати – це виходить 30-35%. Чому 30-35%? Бо в тих установах, де працюють люди з досвідом, з великим стажем, у них є вислуга, там доходить до 35%. Там, де працюють більше молодих людей і в них нема ще вислуги, там, то там 30%. Не молодих, а молодих, будемо сказати. Молодих, в них маленький стаж роботи. А які вони? Ні, ну, новий чоловік прийшов до нас. Десь робив у бізнесі, прийшов сюди, в нього немає вислуги, в нього немає нічого. Ми будемо нові. Так, я теж буду. Я буду нові, мені однаково. Процент лишається той самий. У нас великий ріст виходить по заробітній платі на 21 рік тільки у загальноосвітній школі. Через введення нових ставок, отих, що там 3,5 ставки прибиральниць, 1,5 ставки там працівника по поточному ремонту. І тому у них от за рахунок цих ставок ріст складається 67 чи 68% у них росте фонд заробітної плати. Так, да. І уявляєте, да? Немає можливості оце. Тому, як я не складала, а терміни є терміни, ми не маємо права їх порушувати. Тому оцей проєкт складений, я взяла факт за 10 місяців, тобто, то скільки в цьому році потратив грошей, плюс приплюсувала то, що лишилося до кінця року планові на 2 місяці, і вибила удільний вес. І от по удільному весу розділила оцю суму доходів. Але теж воно не було придатне до життя. Чому? Бо у нас дитячі садки
не працювали півроку, і школа, а там харчування. Тож я не можу їм закласти харчування на півроку там чи на перший квартал. Тому мені прийшлось коректировку зробити, тобто десь по незахищеним статтям пропорційно зменшити і тут додати, щоб вони хоч якось там влізли в ці суми по харчуванню і по воді, бо там була економія. Ще один нюанс, ще вам скажу, що перед виборами ми з вами прийняли тариф для бюджетних установ 1600 там чим-то по опаленню, да? Новий тариф. І тому зараз у всіх, і у мене в тому числі, немає підстав поставити тариф більше, тобто порахувати їм тепло по іншому тарифу, бо у нас є рішення, в якому прописано. Тому тут, в 21-му році, в цьому проєкті, закладено на тепло тариф отой 1600. Якщо він підніметься, то звісно, що ми не вліземо по теплу в ці гроші. Ну, будемо надіятися. Поэтому я вважаю, що диктувати вам цифри по кожній установі смисла нет, ви їх побачите на сайті. А принцип от такий от був закладений при складанні проєкту. Ну, може чудо може свідчитися? Що до нас? Чудо? Нам обіцяє правительство чудо. Воно сказало, що воно підніме податки. Що конкретно воно підніме, це будуть зміни до податкового кодексу, і ми з вами побачимо, по яких податках вони будуть збільшувати. Це може бути дуже великий сюрприз для всіх. Ну, ви ж розумієте, да? Ви розумієте, що чим більше піднімають податки, тим більше підприємці уходять в тінь. І просто закривають. Бюджет отримує менше грошей. Ну, ви ж розумієте, да? Як воно в житті завжди відбувається. Ну, там податок ще й на нерухомість, який стосується всіх. Ну, воно я ж вам кажу, я не можу зараз коментувати, я не бачила ще змін до податкового кодексу. От як ми побачимо зміни до податкового кодексу, от тоді ми прорахуємо для себе, чи на, як воно на нас оце відобразиться. З плюсом чи з мінусом? Ну, ми в течение года можемо коректувати? Ні, ми можемо коректувати в течение года. Це у вас забрати її дати, в неї забрати тому дати. Я цілий рік так і займаюся, як наперсточник. Вон, Саша займається фінансами, то він знає, як. У одного взяв 3 копійки, бо йому сьогодні не вистачає, сьому дав. Завтра тому не вистачає, у того взяв, цьому дав. І отако по кругу входить все. А що політичне рішення, чи яке там, як воно називається, приймати, що нам залишається? Садики оставляємо, все оставляємо, а грошей не вистачає, що далі? Ви для чого мені це питання задаєте? Я це особисто не вирішую. А для того, щоб це вирішувати, має запрацювати новий депутатський корпус. Ці рішення приймають тільки депутати. Ну це вже буде тільки на 22-й рік, так? А чого? Вони ж, я думаю, що в цьому році запрацюють, будуть обговорювати і щось будуть вирішувати. Я пропозиції приготовлю. А чи вони їх приймуть, чи вони їх не приймуть, я цього не знаю. Ну, це ми зможемо зробити тільки з 1 вересня слідуючого року, якщо це... Я вже спрашиваю. Там різні варіанти. Якщо це вакансія або людина сумісник, або там ще якийсь такий варіант, то це може бути з 1 січня. А якщо це людина, яка постійно працює і вона там попадає під скорочення чи там ще щось, то це да, тільки там по трудовому законодавству, як воно дозволить. Може і 1 вересня, якщо немає, не можна буде закрити цю групу, діти мають там довчитися чи як, то тільки з 1 вересня. Різні варіанти. Не знаю. Хто за дане рішення взяти за основу першого сайту? Хто за проти? Отримався. Запитання до доповідача. Запитання сума бюджету. 60-50 мільйонів? 39. Ні, 39. Ну, мінус 13. Хто за дане рішення взяти за основу першого сайту? 39. Хто за проти? Отримався. Різно, є питання в різному. Можете роз'яснення якесь дати людям, что по поводу тарифов на теплопостачание. То есть приняли на прошлом исполкоме тарифы, там, что на снижение с 2000 там, с копейками до 1663, по-моему, за гигакалорию. То есть юридические лица могут подписывать, дома не могут подписывать. Идет... Но это надо обратиться в... Не, ну просто видно, что непонимание у людей. Они будут платить по старым тарифам, потому что им надо перезаключать договора. Это ж согласно законодательству. То есть тариф снизится, если заключать новый договор с теми, кто оборудован счетчиками теплопостачания. Правильно я понимаю? Да.
Получается, что юрлица, они, у них, если есть эти счетчики, они уже могут заключить эти новые и получить по новым тарифам. А жители, значит, наших богатоповерхивок, которые не являются юридическими лицами, а просто являются совладельцами домов, не могут, да, получить новый тариф. Ну, получается, что юрлицам проще. У них уже есть юрлица, есть руководитель, он действительно заключил договор. А нашим совладельцам, обычным, если нема юридического лица, надо собрать собрание. Ну, вот я просто, чтобы проще было, я просто в соцсетях, там, новоизбранные там депутаты, они наголошивают, что вообще не надо не проводить там никаких собраний, не делать там самоорганизацию этих домов для заключения договоров, чтобы для дома снизили тарифы. Рассказывает, что это должен сделать исполком, принять решение исполком и таким образом для всех понизить тариф, независимо от того, являются они юрлица или нет. Вот по этому поводу разъяснить, потому что люди верят, там не все разобрались, я так понимаю, в этом вопросе, а может разобрались и специально вносят такие сумятицы такое. Вот как бы вот с этим вопросом, да, как это надо отвечаю на ваш вопрос. Мы на прошлом исполкоме утвердили вот это, что нам принесли ТЭЦ-2. И дали им задание, чтобы они это все объяснили людям, как надо делать. Что разве они не объяснили? Нет. Там разъяснение, вот есть разъяснение, только не от ТЭЦ-2. Есть разъяснение там от специалиста архитектуры, еще кого-то специалиста, распечатано, ну там нормальные разъяснения, в принципе, все понятно, но сверху этих объяснений ТЭЦ-2 наклеивает, что вы рассчитаетесь должники, с долгами рассчитаетесь, и заклеивают эти объявления. Это объявление, разъяснение, которое не ТЭЦ-2 развешивало, а развешивали, скажем так, ну, активные граждане, пытаясь там разъяснить, их заклеивает ТЭЦ-2. И жители на них не реагируют. При этом им в соцсетях пишут, что вы, не надо вам никаких собраний, это исполком должен в автоматическом режиме для всех граждан принять такое решение. Тем самым они вносят, ну, сумятицу, во-первых, возлагают на исполком то, что он там сделать не может, раз. И второе, жители не имеют этих сведений, что они на 23% больше попадают на платежи по отоплению. А это, извините, на минуточку, порядка до 5000-4000 за квартиру трехкомнатную за сезон. Это серьезные деньги. Понимаете? Я понимаю, ТЭЦ-2, может, им как бы и нормально, чтобы люди платили на 23% больше, но с точки зрения обывателя, жителя и семьянина, как говорится, я думаю, что либо город должен развернуть эту компанию, либо как-то жителям это донести, я не знаю, но через что, инструменты какие, переходный период, я не могу понять, вот, да, как это сделать. Александр Сергеевич, да. И все остальные члены исполкома, я предлагаю управлению, а в виде ЖКХ нашему вместе с ТЭЦ-2, Михаил Васильевич, надо и поставить такую задачу, пускай они это все объяснят, вот, систематизируют это все по каждому дому, не по каждому дому, а вообще, как это может быть, и по конкретному поэтому разъяснению. И Ира перекинут Ире в электронном виде, и она напечатает на сайте. Будет газета, напечатаем еще и в газете. Потому что нового мы ничего не придумаем. Понятно, что исполком ничего не сделает там, если люди сами не объединятся. Но опять же таки, там же есть, надо выбрать одного управляющего или полномочный, и который будет на себя брать, понимаешь, кто возьмет на себя. Он заключит от себя, не обязательно быть юридическим лицом. Он заключит от себя, но есть у нас полномочные, которые ходят, снимают показания. Но это же не надо деньги собирать. А как допустим, этот полномочный будет отчитываться, что все заплатили или не заплатили? Я этого не понимаю. Я понимаю только одно. Как я понял в разъяснительном
вот этом материале, что там уполномоченный, он уполномоченный только заключить договор на теплопостачание. А отношение между теплопостачальником и потребителем остается прежним. Прямые договора? Прямые договоры. Александр Сергеевич, может, если это так, так это просто отлично, понимаешь? Да, да, да. Ну, вот из-за этого и вопрос. Главная проблема, там же сейчас есть идеи, коллективные договора и прямые. И индивидуальные. То есть индивидуальные, да. С индивидуальным там проблема, потому что нужно посчитать еще общую отапливаемую площадь дома всего. То есть лестничные клетки, вот эти вот пролеты. Это тоже надо в индивидуальной защите считать. Плюс дополнительно там добавляется обслуживание. Ну, я так понимаю, сейчас этим занимается наш город, и, грубо говоря, мы платим только за отопление, теплопостачание, а ремонт, это мы звоним непосредственно в наш город, обслуживающую организацию, и если что-то потекло, они ремонтируют. Ну, если идет индивидуальный договор, то надо включать в стоимость еще ремонты капитальные и текущие. И якобы ТЭЦ это надо... Я извиняюсь, но в тарифе за теплопостачание включено все. Да, я слушаю. Это надо там дополнительно, отдельно рассчитывать. Это первое. Ну это между нашим городом и между ТЭЦ-2 там уже будут свои расчеты. Да, между собой. А потом тарифу потребителю они должны это выставить. Потому что в тарифе... Выровнительство, постачание и, транспортировка. Там уже все учтено. В коллективном там действительно можно собраться домом, допустим, не ОСНД, выбрать уполномоченного человека, который подпишет договор. Но нужно открыть расчетный счет на дом. То есть нам, грубо говоря, ТЭЦ-2 дому выставляет счет на 2000 гривен за общую площадь. Да. И мы должны ТЭЦ-2 перечислить эти же деньги. С этого счета? Да. Вне зависимости от того, заплатил кто-то, не заплатил. То есть эта сумма просто... Давайте мы вот в таком, в понятном для всех людей, допустим, виде, и напечатаем это все пошагово. Что первое сделать, что второе, что третье. Если какие-то будут вопросы... Все всегда смогут прийти, допустим, в тот же самый управление Майна или зайти в Одесскую ТЭЦ. И так оно сдвинется. Уже все есть, просто надо, чтобы юристы, вот которые вот разъяснения есть, вот, чтобы юристы, алгоритм действий есть, чтобы юристы над ним посмотрели или там внесли дополнения какие-то, или скорректировали вот это все. Там. Александр Сергеевич, еще одно. Я не думаю, что когда приходят и цепляют объявления, ТЭЦ-2, да, они заклеивают вот это. Ну, оно им, по-моему, не надо, если там просто не было. Это мое такое мнение. Не, я ну, не может, думаю, что это специально. Не думают, но это и минус, если они не думают. Не, я имею в виду, если нет больше нигде места, то, может, там кто-то и приклеил. Ну, надо и за это сказать, чтобы они не заклеивали то, что... Вместо того, чтобы весить разъяснение о том, как же людям все-таки привести в соответствие и понизить все тариф, они развешивают и заклеивают, не думая на это разъяснение, требования закрыть, погасить долги. Вот и все их действия. Я думаю, что в ближайшее время, когда вступит уже новый состав городского совета и все остальное, весна включимся в это дело. Все включатся активно и будут помогать, и будут разъяснять. Михаил Михайлович, пока вступят, не вступят, мы пока выполняем свои обовязки, треба делать все для того, чтобы уже это делалось. Да не ждать, когда кто-то вступит и потом вникнет, потому что уже судя по тому, как они дают уже новые избранные разъяснения, это будет долгий процесс вникания и понимания. Я не хотел бы, чтобы на мне и на моих детях тренировались понимание и вникание. Ты сейчас меня обвинишь в том, что я ничего до этого не делал. Не, а вы при чем? Нет, я вам говорю, что вы только при том, что не надо перекладывать на новоизбранных, вы тоже новоизбранный, поэтому и старозапряженный. Саша, я новоизбранный еще с 2002 года. Я за это говорю, что... Вы же понимаете, что... Конечно, понимаете. Слушай, но изначально надо было сначала сделать инструкции для людей. А потом уже принимать решение, а не как обычно у нас через ЖНП делается. Это не решение. Я понимаю. Что я сделал для того, ну так правильно. Вот снизили тарифы. Ну вот именно, что надо было все вместе делать. А теперь... Все вместе сделали.
только появилось, они только в двух. Ну так на прошлом исполкоме же приняли только. Только пересчитали двухставочный тариф. Его просто не было в природе, понимаете? Так, Михаил Михайлович, да, на прошлом исполкоме это решение приняли. Но уже прошел месяц, а до сих пор люди не понимают, что делать. Нет, людям, почему вы так говорите? Людям, я же сказал, людям. Так каждый понял это по-своему. Но люди вступили, не хотят вступили. В полемику новые ребята, которые говорят, что все это хрень собачья, что это так не делается, что все это можно просто сделать. Вот правильно, потому что официальные органы молчат. Да, примем одно решение для всех, такого не будет, понимаете или нет? Короче. Есть у кого-то выступ? На цьому чергове засідання виконавчого комітету депутатського сфера.